Доброго дня. Обласний голова національного осередку національного визвольного руху «Правий сектор» в Полтавській області Чаус Марко. Сьогодні 25 травня, і мною особисто було прийнято рішення, що віднині я буду працювати в підпіллі. Я йду в підпілля, тому що я не бачу іншого виходу з цієї ситуації, яка склалася не тільки зі мною, а взагалі в Україні. Що ми бачимо? Ми бачимо, що всі цінності Майдану, які були започатковані українськими націоналістами, зараз попрані і майже знищені. Воля, справедливість, покарання злочинців, на жаль, це на сьогодні лише слова. Патріотів знищують. Патріотів кидають за грати. Як казав Сашко Білий, що на всіх на нас заготовані і кулі, і долари, то я ще можу доповнити, що на нас ще є заготовлені тюрми. І саме це зараз уготував мені сьогодні цей режим. Вони мені заздалегідь приготовили тюрму, вони мені заздалегідь приготовили утримання під вартою, але я не хочу бути просто паразитом на тілі своєї держави. Я не хочу, щоб держава мене годувала. Я буду боротися. Я буду боротися по-своєму. Я не те, що не вірю в прокурорську судочинну систему. Я знаю, що її просто немає. На сьогоднішній момент ми бачимо, що стара система, та яку викормив ще Кучма, вона повертається, вона реставрується. На жаль, міняється лише обличчя, а система діє. Система відкатів, система взяток, хабарництва, система корупції і всього іншого. Це вже такі, знаєте, заяложені слова, такі засмальцьовані. Корупція, там, боротьба з корупцією. Не хотілося б, звісно, про це багато розказувати, але, на жаль, це є реалії нашого сьогоднішнього життя. І держава, якщо навіть вона не може дати хліба громадянам, то хоча б вона дала справедливість. Справедливість в покаранні злодіїв Майдану, тих, хто вбивав наших хлопців. Справедливість в покаранні тих, хто зараз знищить їх на Сході. Але цього немає. Я йду в підпілля і я хочу звернутися до всіх, хто захищав країну на Сході, хто був активним учасником Майдану. Те, що до вас сьогодні ще не прийшли, це тільки справа часу. Прийдуть і до вас. Навіть фотографії, там, де ви, можливо, на Сході там знаходитесь, зброєю в руках, можуть використати проти вас. І скажуть, що ви незаконно придбали зброю, чи ще. Так, як ми, на кшталт того, як ми бачимо, як нашим героям, командиру розвідроти, там, приписують, що він нашої розвідроти Дуківської, що він заволодів чужим транспортним засобом. А я питаю, а що дала держава тим патріотам? На чому вони повинні були воювати, їздити, з чого стріляти? Тому все придбавалось за свої рахунки, все скидались друзі на бронежилети, на каски, на все інше. І це насправді це велика ганьба для держави. Коли у нас в країні офшорний скандал і чиновники з мільярдними статками, а люди не можуть навіть отримати земельні ділянки, які полишили на війні свої кінцівки, руки, ноги, здоров'я, а інколи навіть життя, то це велика ганьба. І все, що я можу сказати, що тримайтесь, рідні, тримайтесь. Насправді настав тяжкий час для України. З нами Бог і з нами правда, і ми переможемо.